втрати на фронті. Український воїн загинув внаслідок ворожих обстрілів 22 лютого. Ще один військовослужбовець отримав поранення. П'ятеро травмовані. Всього з боку збройних формувань Російської Федерації за минулу добу зафіксували 96 обстрілів. Ворог використовував танки, міномети, гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю, гради та гармати. Станом на ранок 23 лютого з боку окупантів зафіксували 15 обстрілів, 14 з яких із застосуванням важкого озброєння. Втрат немає.